2016 в самому розпалі. Якщо збиратися на відпочинок, то вирушати усією сім'єю в комплекс під назвою «Азьорне». На сімейний фестиваль «Азьорка Family Fest», де кожний відвідувач, починаючи з нетерплячої малечі до поціновувачів фешн-індустрії, матиме змогу весело та цікаво провести час. Вітаю вас, ви дивитесь відеожурнал «Imagine» від порталу «Геометрія». З вами я, його ведуча Оксана Мельник, і ми вирушаємо на сімейний фестиваль «Азьорка Family Fest». Ходімо! Фест – це найцікавіший фестиваль відпочинку цього літа, який сьогодні буде дивувати нас своєю програмою. Хореографічні виступи найпопулярніших колективів нашого міста – City Golden Dream та Move On Dance, діджей-марафон, фешн-шоу та виступи легендарних гуртів «Парабола», «Пестициди» та «Гусел Каліпсо». І це далеко не все, на що очікуємо ми сьогодні. «Азьорка Family Fest» – спеціально облаштована кідз-зона, на якій малеча має змогу радісно провести свій час. Веселі аніматори, майстер-класи від кухарів, активний дитячий майданчик, малювання соняшнику на справжніх мольбертах та презентація перших українських вимельбухів – все це відбувається сьогодні на фестивалі «Азьорка Family Fest», на якому дітвора просто сіяє від задоволення. Вже сьогодні у нас відбувається в Чернівцях Family Fest фестиваль. Розкажи, чим саме ти сьогодні тут займалась? Я малювала, іграла, бульбашки. Що найбільше тобі сподобалося? Парашут. А що, розкажи, що це був за парашут? Хто нам проводить, каже, трава ми опускаємо вниз, сонечко вверх. Якщо вітер, то отак робимо. Якщо дощик, то ховаємося під парашут. Добре. І скажи, з ким ти сьогодні сюди до нас прийшла? Заріною. Зарінка, як тобі взагалі фестиваль? Сподобався? І що саме тобі тут сподобалось? Мені саме тут сподобалось малювати парашут. Будете ще до нас приходити в гості? Так. Да. Move On Dance Golden Dream заряджає своєю неповторною енергетикою та не дають сумувати жодному відвідувачу. «Пестициди», «Парабола», «Гусел Каліпсо» – гурти, які своєю вишуканою музикою роблять атмосферу фестивалю «Азьорка Family Fest» незабутньою. Сьогоднішнього вечора є
фашн-шоу, яке демонструють чернівецькі дизайнери. Тетяна Стрілецька, Юліана Фюга, Інстинкт 21, магазин стильного одягу ZBB та творче об'єднання Z205 з впевненістю доводять той фактор, що Чернівці можна вважати столицею моди та креативу. Сьогодні на сімейному фестивалі «Озірка Family Fest» було представлено нову колекцію від чернівецького дизайнера Тетяни Стрілецької. Розкажіть детально про неї. Так, це моя нова колекція вечірніх і коктейльних платьев. Всі плаття, опять же, такі виповнені мною, вручну, всі деталі, всі аксесуари. По покрою, як завжди, це максимально легкий, простий крой і максимально дорогі, шикарні ткани. Сьогоднішній вечір добігає завершення, і ми переконалися, якщо відпочивати, то лише з сім'ями в комплексі під назвою «Озерное», адже це райське задоволення. Ви дивились відеожурнал «Imagine» від порталу «Геометрія». З вами була я, його ведуча Оксана Мельник. Побачимось на YouTube/user/CVGeometria.